Бос. В події особливо. Не виконав більше нічого. Наскільки швидко бос зловиться, тоді закрию і ці події. Залишиться час, якщо. Ви там швидко бос зловили? Скільки махати цей раз доведеться? Така цікава вудка. Давали нам колись такі вудки. Дивіться яка. І світиться червоним кольором. Підсвічується. Сердечка вони якісь. Почав грати в гру майже з самого початку, а ці вудки вже не застав. Багато різних цікавих вудок було. Вудки були, які давали фармити золото. В мене таких вудок жодної не було. Давали додаткове золото. Напишіть, хто мав ці вудки, чим вони відрізнялися. Знаю, додатково якісь там щось давало. Та і ще які вудки були. Гру випустили в світ восени. Почав грати в січні десь в гру. Січень, лютий. Золоті часи гри були. Абсолютно золоті часи гри. Рейтинг 3000 був. І в рейтингу 3000 були кращі нагороди, ніж зараз в рейтингу 100. От уявіть собі, які були кращі нагороди. От оцей рейтинг, оці нагороди, десь були в рейтинг 1000 давалися. От такі нагороди. А зараз ці нагороди даються в рейтинг 100. А за рейтинг 100 там взагалі космічні були нагороди. Бос дуже швидко попався. Можливо, є якісь налаштування, які потрібно дотримуватися, і тоді швидко-швидко бос дістається. Цікавенька така тваринка. Шашлик. Що нам дають? Смайлик такий. У мене ці смайлики скоро вже не будуть поміщатися. А вудку дають 100 посилювачів. Ну, в цілому нормально. Розвага така додаткова в грі. На 209 рівні боса не буду шукати. Почекаю лихоманку вудок і тоді вже на всіх локаціях, там де немає босів, на 209 рівні. І в той же час, поки лихоманка вудок буде, можливо так, цей бос на загублений світ локації може не мати нагороди. Також така відсоток є цього.
чекати лихоманку вудок не дуже така надійна справа. Кожен обирає сам для себе як краще. Гадаю, босів всі відразу ловлять і не чекають лихоманку. В мене мої твінки, аккаунти, які багато там босів немає, то вже так обрав йти по такому шляху. Чекати лихоманку вудок і тоді вже ловити босів. Чому суперник не ловить? Цікаво, так дуже цікаво. Вудка рідна, дерево повністю прокачане, а комбо дуже мале. 2 поєдинка потрібно виграти. За обох там не потрібно ловити. Просто виграти. Цю легендарну краще ловити миттєвим. І рівень дуже високий. Легендарну доведеться шукати дуже довго. Елітну легендарну. Можливо, також увімкну клікер. І нехай клікер шукає елітно. А в цій події поєдинки виграти. У нас в основній події там є поєдинки з легендарною. Вони так їх незвично зробили. Не помітив відразу на першому відео. Намагаюсь поскоріше записувати відео, не затримуючись на відео на різних дрібницях. І багато чого не помічаю при цьому. Буду звертати на інше увагу. Відео буде затягнуте. І так відео затягуються моментами. Але намагаюся пришвидшувати. У суперника явно як мінімум 4-й рівень легендарної цієї. Золоті медальки там світилися. Це, мабуть, надрекорди. 20к за легендарне. 15 зірок тягаєш. Хто там мене дивиться, вживає щось разом з вами. Чай п'ю. Смачного всім. «450 рівень. Оце ти монстр. Стара медалька. Подобається мені ця медалька. Корона. 117. Та ти монстр. Загадково у всіх. Набір такий. Набір чемпіона. Ще один монстр попався з монстр клана. Не хочу застосовувати суперзаряд. 13 зірок повинна попасти і так, без суперзаряду. 13 зірок є. Скільки зірок там 20к плюс взагалі тоді виходить. І тут не хочеться.
палити посилювачу. Суперник здав поєдинок. 326 рівень, немалий рівень. А сила малувата, не відповідає рівню. Сила повинна бути більша вже на такому рівні. Залишилась надтяжка дрібниця. Елітні. І от постає питання, а для чого мені ця остання взагалі? Жетонів хто зна скільки. Був би це інший аккаунт. Там, де жетонів немає, є доцільність, а тут яка доцільність остання? Приманка легендарна. Потрібна легендарна приманка. $540. А елітну, за кожну елітну будуть додавати? Або дадуть елітну тільки коли всі елітні 3 зловиш, тоді тільки дадуть. Мої вітання. Гадав, бос буде набагато довше ловитись, а він відносно так попався швиденько. Як ніколи. В останній час мені боси дуже-дуже довго попадались. Тобі поєдинок потрібен? Видно, не потрібен. Намагаюся трофеї не зливати. І ще одна залишилась. Дуже багато не вистачає до останньої. Без елітних не обійтися. Як завжди, в нас на першому місці супер гравець цієї гри. Із-за однієї приманки легендарної прийдеться злити хто зна скільки добра ігрового. І наживки, і посилювача. Взагалі немає доцільності. Нема доцільності. Була б це нова легендарна, нова приманка. Була б доцільність зливати хто зна скільки посилювачів. А ті, хто всі колеса буде закривати,
Це ж скільки потрібно всього злити. Наживок. Дивіться, яка цікава справа вийшла. Це дуже рідко таке буває, коли попадає. Але прикольно виглядає, коли однакові один в один ловляться. Дуже прикольно виходить. Не виграє. Не виграє. Не вистачає. Елітні, якщо натягати, то вистачає останню забрати. Перші місця взяти дуже складно. У мене в завдання там якась не зловлена ще. Рекорди. Виклики не беруться. Смугастий не зловлений. 70к. Зараз виклик смугастий. Смугастий. Спробувати взяти перше. Монстри будуть чекати. В багатьох ця вудка є. Хто на першому місці, у всіх ця вудка є. Цієї вудки мінімум 3 роки. Десь 3 плюс років. В засідці сидять. Монстрики сидять в засідці. От постає питання, вартує воно того? Гадаю, не вартує. Одна легендарна приманка. Скільки ж ляже посилювачів і наживок. І тут. Поєдинки закрити. Нам в футбол потрібно поєдинки закривати. З цим смугастим. Ну от якраз зараз цього смугастого. Наміняв 40х цих. На рік вперед вистачить. Поєдинки. Немало додають в подію поєдинки. Зовсім немало. Але на загальному фоні така дрібниця. $59. Немало. А потрібно 69. Суперзаряд 68. На фоні тих рекордів, які вимагають, 69 взагалі мало. Попадає суперник, з яким рекорди не заходять.
І суперзаряд не відпрацьовує зовсім. Зовсім не відпрацьовує. 246 рівень. А, так тут просто провести. Дивні завдання. Провести поєдинок. На великих рівнях таких завдань немає. Просто провести поєдинок. Дайте мені рекорд. Тіто, дай мені рекорд. Топ вудка, топ ліцензія, дерево повністю прокачано. І рекорди такі. Рекорди не рекордні. 70. А потрібно 71 майже. 14 зірок. Такі рекорди витягає вудка і ліцензія. Локація човника немає. І ловити 14-15 зірок без човника нереальні досягнення. Відстійний суперзаряд 40х. Та й наживка така. Не дасте мені перше місце, все ніяк. Все ніяк перше місце вигризти. Яке там перше місце у виклики, тут поєдинки виграти. Такий маразм в грі став абсолютний. З поєдинками. З підбором суперників. Чомусь гра висить. Тормозить гра. А елітну нам потрібно тягати цього великоротого. Завдання є елітний великоротий. Не здаєш? Увімкнув нітро посилювач, зараз переб'є. Увімкнув азот, відкрив клапан і зараз обгонить. Футбол. Дивися на ці якісь недоподії, недонагороди. Як можна так знущатися з гравців? Взагалі. Вже скинули на 3-е місце.
72. Який в тебе там рівень? 387 рівень. Не дають виграти взагалі. 72 для мене то космічно. Дуже часто і цього суперника зустрічаю в поєдинках. Дуже часто. Такий монстр. Нема рекордів. Нема суперзаряду. Є посилювачі в повітрі. Де суперзаряд, хоча б який? Інколи застосований цей 40Х, а він взагалі не спрацьовує. Рідкий випадок в грі, коли суперник без посилювачу. 392 рівень. І сила вже така дебела. Загадкова. Ліцензія по стандарту є. Вже на 4-те місце скинули у виклику. 5-те місце, навіть 5-те місце. Монстри на останніх секундах. Мої вітання нашим кланам. Реви з'явилися. Фала 300 з'явилася. Це виконано. Це виконано. Поєдинки. Виклики. Рекордсмени. Канадський окунь, рекорд не узятий. Нереально тяжко. Нереально тяжко даються коробки. Перун з золотими медальками. Суперзаряд в мене ще там є. 4 хвилини. Суперзаряд, який зовсім не працює. Абсолютно не працює. 66. І що це за рекорд такий? Без суперзаряда рекорд більший в черговий раз заходить, ніж з суперзарядом. Спробувати тебе з невеликими втратами. Вийде, не вийде. Навіть рекорд
209 рівень. Що це було? Короб Наварра? Чому без клана? Загадкове то було? Маскожар спеціально. Ну, наступну заберу. Наступна ще дасться якось. Далі то вже ні.